Всіх вітаю на каналі Kino The Track, і сьогодні рубрика Новини American Truck Simulator. SCS Software продовжує нас знайомити з майбутніми DLC South Dakota для American Truck Simulator. І сьогодні ми вирушимо до одного з найцікавіших міст нового штату – це Rapid City. Давайте подивимося, що підготували для нас розробники. Rapid City розташований в неймовірно красивому місці. Якщо вирушити на захід, саме звідси починається шлях до національного лісу Black Hills та знаменитої гори Rushmore. Саме тому місто часто називають воротами до Black Hills. А якщо їхати на схід автомагістраллю, можна потрапити до вражаючого національного парку Badlands. Та цікава не лише природа навколо міста. Цього року Rapid City святкує своє 150-річчя, і за цей час воно перетворилося з невеличкого поселення на сучасний регіональний центр і при цьому зберегло свою історичну атмосферу. Сьогодні сюди приїжджають тисячі туристів, щоб побачити старовинні будівлі, затишні вулиці та місцеві пам'ятки. Розробники дуже уважно поставилися до деталей. Наприклад, вони перетворили багато історичних будівель міста. Тут ми бачимо один з найвідоміших готелів Rapid City, історія якого починається з 1920-х років. І така дрібниця показує і робить місто по-справжньому живим. А ось ще одна цікава історична будівля. Колись тут була пожежна станція, а сьогодні ця споруда працює як місцева виноробня. Дуже приємно бачити, що навіть такі особливі місця знайшли своє місце у грі. Ще одна впізнавальна пам'ятка – це великі білі літери SMD, які розташовані на схилі пагорба над містом, як ми бачимо на кадрі справа. Їх добре видно ще здалеку. І колись їх створили учні як символ своєї школи та громади. А сьогодні вони стали одним із символів Rapid City. Отже, запам'ятовуємо. SMD – це Rapid City. А це вже вхід до меморіального парку, який знаходиться просто біля річки Rapid Creek. Невелика, але дуже впізнавана локація, яку також можна буде побачити під час подорожі містом. Можна політати на віртуальній камері і зробити гарні фоточки. Отже, подорожуючи Rapid City, ви можете також зустріти багато знайомих місць. Наприклад, міську ратушу та адміністративні будівлі, які також були ретельно відтворені розробниками. Такі деталі допомагають перетворити справжню атмосферу гри в атмосферу міста. І як бачимо в кадрі є готель, поліція, бейкерські мотоцикли і, звичайно, що машина Ford і якийсь навіть біля пішоходу невеличкий пам'ятник. Дуже вражаючі деталі, тож буде цікаво їх не просто поїздити, а зупинитися і подосліджувати. І це ще не все. На вулицях можна буде помітити безліч інших дрібних деталей. Наприклад, оцей придорожній вітряк. Також якісь там статуї, декоративні елементи, інші об'єкти, які зроблять Rapid City максимально схожим на своє реальне місто. Ну, а якщо ви приїдете до Rapid City не тільки помилуватися краєвидами, але й захочете тут заробити пару віртуальних доларів, то роботи тут теж буде вистачати, тому що в місті буде цементний завод, газохімічний розподільчий центр, лісопилка, складські комплекси, магазин товарів для дому, підприємство з переробки відходів, а також спеціально створений для цього DLC зерновий елеватор. Цікаво, як вони його відобразять у цій грі. Всього я нарахував 7 різних об'єктів. Особисто мені дуже подобається, оскільки це Software приділяє увагу таким різним деталям. І схоже, що Rapid City стане одним із найцікавіших міст у новому штаті. А що плануєте ви? Чи плануєте купувати DLC South Dakota одразу після виходу? Чи просто будете дивитися відео інших, як вони їздять цим штатом? Також, що вам цікавіше, просто досліджувати новий штат, чи вже перевозити вантажі його дорогами? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Якщо вам сподобалася ця новина, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні новини про American Truck Simulator. До зустрічі в наступному відео.